Вітаю, це соціальний блог. Відповіді на усі актуальні питання про соціальну допомогу. Наскільки взагалі цей заклад зараз користується попитом? Наскільки взагалі пенсіонери Києва про нього знають? Ну і, власне, скільки стареньких проживає в таких пансіонатах? Тут, насправді, для мене досить дивна ситуація. Заповненість такого пансіонату сягає десь біля 80%. Тобто у нас є досить вільних місць. Чому вони вільні, мені досить складно відповісти, бо насправді умови перебування там непогані. Навіть, я би сказав, кроща умова. Мені здається, що одна з причин такого сприйняття взагалі в тому, що є певний стереотип, досить розповсюджений, та? Про те, що якщо ти селишся в такому пансіонаті, тобі потрібно свою власну квартиру віддати там чи державі, чи місту. От є таке? Поселення в пансіонат жодним чином не пов'язано з вашою нерухомим, рухомим або іншим майном. Ви селитесь в пансіонат, якщо у вас є для цього показання. Ви не можете самостійно себе обслуговувати, у вас немає родичів, які можуть вас доглядати. Інші якісь підстави, які дають вам підстави, власне, поселитися в цьому пансіонаті. Здавати, передавати, продавати, в будь-який інший спосіб відчужувати квартиру абсолютно немає жодної необхідності. Таке поняття – соціальний готель. Що мається на увазі? Це цей самий заклад, геріатричний пансіонат, чи це інший якийсь заклад? Мається на увазі, що в межах геріатричного пансіонату, який розташований на вулиці Бударіна, у нас підготовлено спеціальне відділення, його можна назвати так, відділення покращеного перебування. Але є відділення, яке ми спеціально підготували, плануючи його як готель. Це така та сама соціальна послуга, але на дещо інших умовах. Більш наближена, більш персоніфікована, я би так це назвав. Звичайний такий життєвий приклад. Живе родина, в якій є бабуся з дідусем, або одна бабуся, дідусь є, працюючий чоловік з дружиною, у них є діти. І іноді їм треба виїхати на відпочинок. Всі разом вони вже не можуть, не хочуть з якихось інших причин поїхати. І не можуть тоді виїхати, тому що де залишити бабусю, дідуся, якщо вони вже недостатньо спроможні, щоб самі про себе опікуватися. Будь ласка, ви можете поселити свого рідного до нас в готель на 2 тижні, на 3 тижні, на місяць, на компенсаційній основі. І ви вже будете мати всі ті самі послуги, але при цьому проживати в ще більш покращених умов. Більш за те, якщо ви будете там, так би мовити, постійно користуватися цими умовами, будь ласка, ви можете або самі на умовах відповідального зберігання завести нам якісь предмети меблів, або ми можемо поговорити про те, що під вас оснастити в якийсь спосіб це приміщення, щоб у вашому близькому було взагалі дуже комфортно там проживати. Якщо у вас залишились запитання по цій темі, пишіть їх в коментарях. Юрій Крикунов обов'язково відповість на них у наступних відео. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, аби не пропустити відповідь саме на ваше запитання.